Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні я пробую на виклику черговому. Клієнтка жаліється, скаржиться, що в неї постійно скрипляють вхідні двері металеві. Виходить, річ досить неприємна, особливо зранку, коли ви збираєтесь на роботу, всі хтось ще хоче поспати, відкриваючи чи закриваючи двері, не видають ті неприємні звуки. Перш за все, потрібно знайти причину скрипу, скоріше за все, вона криється в цих завісах. Або просто, якщо двері десь труть до корпусу, до з'єднання. При огляді двері були встановлені досить недавно, двері прилягає досить щільно, ніде не протирається, тобто єдина причина це є ці неприємні звуки, вони виникають, судячи по звуку цих петель. Клієнтка стверджує, що в неї недавно проводився ремонт, тобто, скоріш за все, виникло засміщення петлями, коли попадає всередину отут між петлями, і відповідно, скоріш за все, скрип виникає дійсно через це. Тут в першу чергу можемо почистити оце. Тут всередині, де знаходиться сміття, тут видно навіть неозброєним оком, що дуже багато назбиралось будівельного сміття. Можна будь-якою щіточкою почистити, місце є. Або за допомогою просто звичайного фену. Просто робити всередину. Цього достатньо, щоб усунути всяке там будівельне сміття, яке назбиралось, чи пилюка, яка, можливо, з часом назбереться в вашому приміщенні. Переходимо до наступного етапу, це потрібно змастити самі завіси, де додається скрип. В принципі, тут у нас петлі такого прихованого характеру, тобто сам поворотний механізм знаходиться отут всередині. До нього можливо братися. В принципі, двері експлуатуються при високих температурах, тут достатньо звичайного універсального мастила. Якщо у вас вхідні двері на вулиці виходять, то потрібно більше якесь мастило, яке підходить до низьких температур. Тут достатньо звичайного універсального мастила, яка має таку довгу піпочку, яка можливо вибратися всередину, де знаходиться сам поворотний механізм. Достатньо нанести на самі механізми, де здійснюється поворот завіс, декілька разів здійснити відкриття-закриття дверей, щоб саме мастило рівномірно розмістилось по цьому механізму. Практично вже цього неприємного звуку вже фактично він проходить. Проста, не вимагає особливо якихось навиків. Єдине, що буває, що деякі клієнти, що одразу після встановлення вхідних дверей
виникають от такі звуки. Це може бути причиною через те, що неякісно встановлені вхідні двері. Але тоді вже потрібно звертатися до самих бригади майстрів, які встановлюють, що вони усунули проблему. Або якщо це вже досить давно після встановки дверей, це можливо от вже за самого регулювання цих механізмів, послаблення або затягування цих гайок, які мають самі завіс. Тоді вже потрібно звертатися до спеціаліста. От ми бачимо таким простим способом, фактично скрипіння усунуто. Це процедура не займає багато часу, буквально декілька хвилин, і ці неприємні звуки усунуто. Це дякую вам всім за увагу.